Ольга Петровна, город Киев. Опа, ногою топ так. Стоп, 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 стоп. В жилах кровь кипела. Привет! Привет! Так, так! Вечер добрый! Я не понял, о чем мы тут прыгаем, как курс валют? Что мы тут калорию оце сжигаем? Ваня, це вообще-то фестиваль. Ага, був я на одному фестивалі в Таїланді. Двоякое воспоминання. Чуєш, Ваня? А ти що, женився чи що? Ти що взяв? Та в тебе кольцо на пальці, Вань. Йоханий бабай. Що таке, Вань? Граната, граната, пацани. На сцені команда КВН Ольга Петровна. Ми починаємо. Уявіть, ну, дуже інтересна дівчинка. Зайонь, подвинься, пожалуйста. Ну, китюнечка, ну, подвинься. Подожди. Тобто ти подвинувся, бо ти хочеш сказати, що я товста? Тобто я жирна? Да? Боже, що ти за людина така взагалі? На зупинці, будь ласка. За який ця риба-самольотик? Подвинься, пожалуйста. Стоп, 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 стоп. Був якось на птичому ринку. Купив попугая. Знаєте, цыпленок табака лучше. Продовжаємо. Чуєш, Людк, що хотів тобі сказати? Я тебе бросаю. Богдан, ти дебіл? Ми з тобою навіть не зустрічались. Тут уже не удачиться. Так, я не понял, ты куда собрался? А если я там за кулисой не один? Ваня, це КВН, ты там по-любому не один. Да. Так, да, тебе є щось по существу? Конечно, обижаешь. У нас с ребятами акапельно-хореографічний номер. Намалюю собі зорі. Отут-то на локоточку, і малюнок той зберу, і в куточку напишу. What doesn't kill me, make me stronger. Ваня, це що таке? Не нравиться, є друга. Пісня про те, як я встав на колеса. Рулять тормоза, привіт, бордюр. Та-та-та. Ваня! Смурфик, успокойся. Третє. Про долар. По 5,5 буваєш раз за все життя. Випадок в метро. Де телефон? Нема. Коли буде? Родителі казали, що на днюху подарить. Набереш. Стоп. Читав якось Вікіпедію. Знаєте, понравилось. Особенно главний герой. Продовжаємо. І таке буває. Ідеальний мір. Розмова біля нічного клубу. Ребят, представляєте, до мене вчора дівчинка приїхала Windows переустанавливати. Ідеальний мір. А я стою на остановці, тільки сигаретку підкурила, а маршрутка не приїхала. Ідеальний мір. А я вчора заходжу в форсаж, а там ні одного ха-ха-ха хамла нема. Ідеальний мір. Ребята, представляєте? 50 оттінків сірого знімати не будуть. Ідеальний мір. Молодіж. Запрошуємо вас до нашого нічного клубу. Ні, спасибо. Ми не по дрес-коду.
Нам ідеальний світ не треба, нам би нормальний, свій вернуть. В людини є одна потреба, в країні мирній жить, а не просто будь. Команда КВН, Ольга Петровна, дякуємо. Это была команда КВН, Ольга Петровна. Давайте им поаплодируем немножко. Ребят, вам нравится сегодняшний фестиваль или нет? Поаплодируйте, если да.